Зараз донорство якби не дуже популярне, от, і кількість донорів зараз критично мала. От, а так як ми ургентна лікарня, потреба в крові все-таки є донорській. Кров, плазма, тромбоцитарна маса. От, через то хотіли б сказати, що будь ласка, закликати людей, які можуть здавати кров, донорів. От, чоловіків сильних, крепких. Ну, я сам донор, я особисто вважаю, що це кожен чоловік повинен по можливості здавати кров, бути донором для того, що ви здасте, комусь можете врятувати життя. Ну, це гідна справа, все. От, крім того, при здачі крові вам дається день здачі, довідка на звільнення від з робочого місця, і плюс один день до відпустки додається довідка. От, щоб в робочий час ви можете прийти це здати. Контактний номер телефону 20248. От, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь. От, ще раз всіх чоловіків особливо закликаю до донорства. Ну, це гідна справа, яка повинна розвиватись в нашому місті. Групи крові є 4, ми знаємо, з позитивним резусом, з негативним, самі дефіцитні – це із негативним резусом. І саме найбільше це більш дефіцитна – це 4-та і 3-та група з резус негативним. А саме найбільше – 2-га група, найбільше людей з 2-ї групи, потім з 1-ї, потім з 3-ї і з 4-ї найменше. Ну, так що на даний час ми стараємося для ургенції заготовляти всі групи і резуси. У нас зараз всі є групи і резуси, в холодильнику все зберігається. Плазми, так, дуже достатньо, тому що плазма дійсна 3 роки. І в нас є такі умови, такі морозильні камери, що зберігаються 3 роки при определеній температурі. А кров, так, 35 днів зберігається. Ну, ми так стараємося, підбираємо, піддивляємося, там, заготовлюємо все, що було в наявності. Тим більше, що праздники йдуть, свята. Якщо все-таки людина готова здати кров, чи можна її там снідати вранці, які умови? Можна обов'язково, тільки молочний, жирний, ну, як харчів не вживати. А чай, кава обов'язково, ну і легенький такий бутербродик там. Обов'язково треба. Раніше у нас були тут чай, сахар, а тепер ми збільшили талон на харчування донора, і тепер тут чай не дає. То всім, ну, говоримо, щоб вдома пили чай чи каву, щоб не на ще серце приходило. Є взаємодія між пунктами переливання крові. Тобто, коли критична ситуація, обзвонюються сусідні пункти, кров перевозиться, все. От, через то є взаємодопомога, от, але ж це, скажімо так, в авральному режимі. А треба, щоб планово знаходився запас крові з усіма групами, з усіма резус-факторами, щоб у нас була кров. Яка кров є найбільш дефіцитною? Тут складно сказати, це, у нас є перелік донорів, які з групами з усім записані вже. От. І якщо якоїсь групи не вистачає, тоді телефонується тому донору, який має необхідну групу резус, він приходить і доздає кров вже не тоді, коли хоче, а тоді, коли треба. Ну, є співпраця між пунктом переливання крові і безпосередньо донорами, які можуть здавати кров. У зв'язку з ковідом там вже був змінений маршрут пацієнта. На сьогоднішній день Смілянська міська лікарня працює ковід плюс штатний режим, тобто хворі, які не з ковідною патологією, будь ласка, можуть звертатися, госпіталізуватися в усі інші відділення. Взагалі усі ми дали перелік на швидку допомогу, так що, будь ласка, кому є необхідність, навіть не тільки по швидкій допомозі, а особисто звертайтесь. Можете брати направлення в сімейних лікарів, в суміжних спеціалістів. От, госпіталізація зараз відкрита. Відновили планові прийоми, так, я розумію? Планові, ургентні, так, все, ми працюємо поки що в штатному режимі, далі по обставинам будемо вже, якщо буде потреба, ну, я маю на увазі з ковідом, будемо змінювати тоді вже. Поки що так.